Продаж хендмейд-виробів, домашніх смаколиків, благодійні концерти, надання послуг за донати, яких тільки способів не придумали українці для того, щоб збирати гроші для ЗСУ. 14 червня в Коростені була проведена благодійна акція, де всі бажаючі могли взяти участь у фотосесії в українському стилі. Вирішила зробити те, що вмію найбільше робити, це зробити фотосесію, зібрати людей і таким чином просто кошти, які ми зберемо, допомогти чимось нашій країні. Ми передамо всі кошти нашому благодійному фонду, який знаходиться в місті Коростень, «Фортуна Волонтерс», і вже вони будуть розпоряджатися, що саме за потрібно на даний момент закупити. У вас сьогодні фотосесії в українському стилі, хто обирав цю тему? Ну, мені здається, це зрозуміло і дуже актуально зараз, це патріотичність, щоб підтримати нашу країну, щоб показати, що ми українці, що ми дійсно любимо і поважаємо свою націю. Зараз ми всі любимо дуже соцмережі, тому всі будуть викладати обов'язково, всі будуть в українських нарядах, віночках. Мені здається, що це буде дуже круто і таким чином також ми звернемо увагу ще більше, привернемо до України. До облаштування локації долучились всі охочі. Декорації зносили люди всі, хто що мав, видихнулися багато хто. По селам звозили у бабусі, там от Іра привезла килими дуже класні, дівчатка зрізали соняшники, квіти брала у бабусі. От так всі разом потрошки сьогодні вийшло так. Частина декорацій була зроблена власноруч бабусею однієї зі співорганізаторів заходу. Я сьогодні допомагаю в організації, в основному я відповідаю за реквізит, як ви можете бачити. Майже все, що ви бачите на локації, я привезла з села від своєї бабусі. Бабуся дуже чекає завжди, коли хтось приїде, щоб вона могла показати свої вишивки, щоб вона могла показати свої килими, тому що для неї це дуже цінно. Вона це все робила своїми власними руками. Килими ткалися спочатку на ткацьких верстатах. Я пам'ятаю, як я їй допомагала в дитинстві це робити. Якщо що, я вмію ще ткати на верстаті килими. І вона дуже рада завжди, як тільки з'являється можливість показати комусь, розказати про ці рушники, як воно вишивалося, як воно в давнину все робилося. Вона дуже рада, дуже-дуже рада і дуже буде чекати репортажу про свої килими. До акції долучились декоратори, візажисти, фотографи і у всіх на це свої причини. Я волонтерила від початку війни, трошки взяла невеличку паузу за станом здоров'я, але як тільки Оля виявила ініціативу, я сказала, що я зараз вільна, можу допомогти. Тим паче, що український стиль, це я дуже люблю, я дуже прямо обожнюю, це моє. Вирішив взяти участь. Поступила до мене пропозиція від керівниці модельного агентства Ольги Толочка. Вона запропонувала мені взяти участь у благодійної фотосесії, яка буде проводитися на зарахування допомоги ЗСУ і волонтерській організації. Український стиль, він зараз не дуже популярний, так сказати. І це дуже цікаво, цікаві фото будуть. Досвід. І це допомога на ЗСУ. Чому вирішили сьогодні прийти на цей захід? Ми не могли не підтримати цей захід, так як захід благодійний. І всі кошти, які будуть сьогоднішньої фотосесії виручені, вони підуть на потреби ЗСУ і, власне, будуть передані нашій громадській організації «Волонтери Фортуни». Тому ми в будь-якому разі мали би бути тут, але упустити таку можливість прийняти участь, пофотографуватися ми не могли. Я завжди з собою зняют какие-то движения такие для фотографов, созданные в нашем городе. И я подумала, это прекрасная возможность пополнить свое портфолио и тем более помощь для военных Украины. Перше, що мені
кинулось в очі, коли я побачила в Інстаграм рекламу, це допомога ЗСУ нашим. Це перше чергове, а друге те, що в українському повністю стилі. В мене ще таких фото з дітьми не було, тому це стало такими двома причинами, чому я ось, навіть не задумуючись, я відразу написала. Це поклик душі. Якщо я можу робити справу, яка мені подобається, і разом з тим принести якусь користь, ну це тільки завжди допомогти. Такий момент ми всі маємо якось допомагати, хто як може. Матвійчику 8,5 місяців. Він, мабуть, наймолодший учасник цього заходу. Так, так. Розкажіть нам, чому ви рішили взяти участь в цьому заході? Ну, давно хотіла фотосесію з дитинкою своєю, а тут ще й на добру справу підуть кошти, то вирішили прийняти участь. Зараз період такий складний, і кожен має робити те, що він може. Хтось донатить, працює, платить податки, хтось купує каву, це також вклад в економіку, в зарплати і так далі. Я люблю фотографію, і я вважаю, що це мій вклад. Вам не обов'язково придумувати собі образ. Вишиванки, національні костюми, вінки та гарні локації – все це створено професіоналами для того, щоб всі учасники благодійної акції отримали прекрасні фотографії в результаті. Звідки у вас таке гарне плаття? Сукню нам дали організатори. Все дуже чудово підготовлено. Макіяж, зачіски – все дуже круто. Розкажіть, звідки у вас такий наряд класний? Це все завдяки благодійній, скажімо так, організації. Вони все з цим допомогли, з нарядами, зачісками, макіяж, локації. Все абсолютно вони надали. Все. В захваті від благодійних фотосесій були не лише моделі, а й фотографи. Все понравилось, атмосфера, люди, всі відзивчиві, хороші. Найбільше сподобалась атмосфера, люди всі дуже позитивні, всі досить відповідально віднеслись до своїх задач, ну і всі справилися, вважаю, ну дуже гідно. Всі гарні були, всі чарівні були, всі були сьогодні в українському стилі, всі позували, всі дуже гарно посміхалися і погода нас не підкачала, все дуже добре. Що найбільше сподобалось на заході? Атмосфера. Ми дуже багато років були русифіковані. От, і сьогодні, несучи нашу культуру, ну це прекрасно, я вважаю. Ми маємо продвигати нашу музику, нашу автентичність, ми маємо згадати, хто ми є. Популяризація української культури та національних костюмів також є однією з ідей благодійної акції. Мені здається, що український стиль, він найкращий, він дуже багатий, він різноманітний, він грає кольорами. І це дійсно зручно, багато, класно і дуже так, ну, супер. Наскільки важливо зараз організовувати ось такі заходи? Тому що деякі вважають, що фотографуватися зараз не на часі. Ні, насправді це дійсно на часі, і я думаю, що зараз усі заходи, усі міри, всі можливості, всі підходять. Головне – результат, а чому ні, зараз літо, сонячний день, стільки красунь навколо, і на такій маленькій галявині стільки україночок, ну, мені здається, що цей захід просто не перевершений, і все на часі. Ми ж допомагаємо хлопцям, власне. Організація такого заходу була б неможливою без кожного, хто доклав зусиль до створення усіх деталей інтер'єру, локацій та образів. Я дуже вдячна кожному, що вони теж долучилися до такої ідеї, візажистам та перукарям, які також нам дуже сильно допомогли зробити образи неймовірні для дівчат. І дуже круто, що в нас були навіть люди, які допомагали нам з декором. Як ви можете побачити, у нас тут багато декорацій таких незвичайних. І дякуємо Ірині Огнєвій, яка допомогла нам з села, привезла ці всі килими, рушники. Тобто з миру по нитки дуже круто, то у нас вийшло, вроді би, непогано. В результаті цього драйвового заходу було зібрано 14 700 гривень. Гроші одразу були передані одній з волонтерських організацій міста. Вони підуть на купівлю тепловізора для наших захисників. Тож навіть фотографуючись, ви можете допомогти нашим Збройним силам у боротьбі з ворогом. Разом ми сила! Вперед до перемоги!